Сполучені Штати залишаються надійним та стратегічним партнером України. Про це заявив президент нашої держави Петро Порошенко з нагоди 25-річчя встановлення дипломатичних відносин між країнами. За словами Петра Порошенка, між двома державами закладене справжнє демократичне партнерство, в рамках якого Сполучені Штати продовжують надавати Україні неоціненну практичну допомогу у розбудові державних інститутів, громадянського суспільства, ринкової економіки та Зміцнення безпеки він подякував Сполученим Штатам за незмінну двопартійну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України у складні часи російської агресії, коли Українська держава захищає ключові принципи свободи та демократії. Україна залишається в пріоритеті для усіх 57 країн-членів ОБСЄ. Про це заявив чинний глава організації міністр закордонних справ Австрії Себастьян Курц. Він разом із очільником української МЗС Павлом Клімкіним відвідав Донбас, а саме контрольно-пропускний пункт харчовики, село Виноградне. Побачивши наслідки російської агресії, поспілкувавшись із людьми, Себастьян Курц зазначив, що ОБСЄ має докласти максимум зусиль для подолання кризи. Павло Клімкін та Себастьян Курц. Обговорять зусилля Австрії під час головування в ОБСЄ, спрямовані на врегулювання конфлікту поліцейську місію на Донбасі посилення ролі моніторингової місії. Також в Маріуполі делегація передала три тисячі протимінних маркерів. В Україні тривають реформи судової системи. Президент Петро Порошенко підписав закон про Вищу раду правосуддя. Верховна Рада ухвалила документ 21 грудня. Він отримав позитивні відгуки венеціанської комісії Євросоюзу і Сполучених Штатів. Новий орган змінить Вищу раду юстиції. Він ухвалюватиме рішення про звільнення суддів і даватиме згоду на їхнє затримання та арешт. Раніше це робив парламент. Як зазначив Петро Порошенко, підписаний закон усуває політичну складу. Тову у судовій гілці влади є одним із ключових моментів судової реформи. З'явився новий конституційний орган Вища Ради правосуддя. Орган, який прибирає політичну складову судові гілки влади, прибирає Верховну Раду з механізму як призначення. Надання згоди на притягнення до відповідальності і звільнення суддів це рішучі дії по забезпеченню ключового права українських громадян: право на справедливість, право на справедливий суд. Перехід на міжнародні стандарти НАТО є частиною стратегії реформування та розвитку вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Державне підприємство Укроборонсервіс, що входить до складу Укроборонпрому спільно з американською компанією Айроскрафт, вироблятиме стрілецьку зброю за стандартами Північно-Атлантичного альянсу в Україні. Першим проектом стане автоматична гвинтівка М 16 Це одна із найпоширеніших моделей у світі. Більш того, така гвинтівка є основним зброєю. Американської піхоти Укроборонпром минулого року передав армії більше двох тисяч одиниць зброї і військової техніки. Таким чином, концерн виконав державне оборонне замовлення на 100%. Це дійсний трансфер. Це трансфер нових технологій в Україні. Це довіра інвесторів. Це бажання країн НАТО працювати не просто країн, а конкретних компаній, що реалізують ці проекти на території України. Насамперед, це означає довіру цих підприємств до українського ринку, до української промисловості. Українські ворожої сили. українські збройні сили, прикордонники переходять на стандарти НАТО. Ми впевнені у тому, що Україна буде країною НАТО. І перехід на нову зброю сьогодні це модифікована М 16 стрілецька зброя, що стоїть сьогодні. Одні на озброєнні елітних військ НАТО. 50 тисяч гривень. Таким став новий ліміт на готівкові розрахунки в Україні. Про це повідомили у Нацбанку. Раніше ця сума була втричі більшою. Розрахунки понад 50 тисяч відтепер здійснюватимуться шляхом перерахування коштів через банк. Жодних обмежень на безготівкові платежі в Україні не буде. кажуть у Нацбанку. Регулятор зазначає, що ліміт на таку суму не надасть незручності українцям, бо не буде зачіпати щоденні витрати населення. Такі обмеження діють. У більшості європейських країнах, наприклад, в Іспанії максимальна сума для розрахунку готівкою 2,5 тисячі євро а у Франції ще менше тисяча. Останки відомого українського письменника Олександра Олеся, який похований у Чехії, примусово ексгумовані, адже у могилі, де спочиває відомий українець на Ольшанському кладовищі у Празі, збираються поховати іншу людину. Причиною цього є те, що за місце на кладовище припинили сплачувати за чеськими законами. Після поховання родичі або друзі померлих мають сплачувати ренту за місце на цвинтарі. Міністерство закордонних справ України вже повідомило, що вживатиме усіх заходів, щоб гідно перепоховувати. Ховати українського письменника вжити заходів щодо збереження останків відомого українця, міністерству закордонних справ доручив президент України Петро Порошенко. А міністр інформаційної політики Юрій Стець повідомив, що відповідні державні установи вже поінформовані про проблему і намагаються її вирішити. Українське кіно досягло рекордних показників 2016 року. Кількість вітчизняних кінострічок, що вийшли цьогоріч у прокат, є рекордною. Це добра тенденція. Про це заявив віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко і висловив сподівання, що на початку цього року закон про державну підтримку кінематографії буде підписаний. Урядовець зазначив, що закон повністю відкриває шлюзи для економічного зростання, фінансування та істотного прориву у галузі кіно стосовно ж Тенту то більшість фільмів українського виробництва має бути про наше життя як сучасників, так і пращурів, наголосив віце премєр міністр України.